я не впевнена, чи Львів грає якусь головну роль в УКУ. І думаю, що УКУ воно було б в Києві і в Одесі УКУ. Справа в цінностях і в людях, і в викладачах, які тут відповідно викладають. Тут розуміють, що освіта – це не завод. І не можна поділити отак дуже чітко програми, як це намагаються робити багато освітніх закладів України. Тут намагаються знайти те місце перетину, в якому добре буде саме тобі. У нас лекцій мінімум і дуже багато практичних занять. Академічні години певні прописані, а ти сам собі можеш обирати, подобається тобі, не подобається, хочеш вчати, не хочеш вчати. Вот когда я в первую неделю еще мы приехали, и узнавать, что ребята отовсюду, и вот, знаете, слышать эту манеру речи и разные акценты, даже украинского языка, ты понимаешь, что действительно люди съезжаются сюда, потому что это место, которое собирает, ну, абсолютно всех. Ми повсякчас розуміємо, що нас люблять тут, якими б ми не були, хочуть розвинути те найкраще, що в нас є, і відповідно ми, в свою чергу, відповідаємо також любов'ю. З усіх факультетів філософсько-богословський найстарший. Семінаристи, богослови, громадські діячі користають із найбільшої в Україні бібліотеки богословської літератури. Ми пройшли дуже довгий шлях від повернення і визнання богослов'я як академічної дисципліни і до минулорічної міжнародної акредитації, яка була надана філософсько-богословському факультетові на усіх трьох рівнях – на бакалаврському, магістерському і докторському. Це на сьогодні єдиний факультет в Україні богослов'я, який може видавати докторські ступені і має відповідно аспірантські програми. Факультет забезпечує богословське ядро усіх навчальних програм університету. Це прекрасна нагода для наших студентів з різних середовищ, з різних спеціальностей ознайомитися спочатку з традицією, історією східного, західного християнства і зрозуміти роль релігійного чинника в історії, а потім через це зрозуміти, як це персонально торкається мене, як це торкається моїх моральних виборів. У 2016 році гуманітарний факультет вперше здійснив набір на інноваційну програму «Artes Liberalis». Гуманітарний факультет пропонує студентам вивчення комплексу дисциплін, присвячених людині і її культурі. Сьогодні на факультеті маємо програму «Artes Liberalis», яка пропонує вивчення історії, філології і культурології. Науковців з цілого світу притягує історична програма УКУ. Ось дивіться, скільки тут буває людей. Ось цих професорів, знаєте. Ну, мати тут Снайдера, чи Ларі Вулфа, чи Марсі Шор, це, знаєте, це просто, знаєте, смішно. Це ми навіть це не обговорюємо, правда ж. Так приїжджають, якби нічого не сталося. І студенти, на жаль, що треба так сказати про наших поганих студентів, на жаль, так ставиться, ніби це нічого теж не сталося. Найбільше різноманіття навчальних програм зосереджено на факультеті суспільних наук. Найновіша із них – соціологія. Працівники нашої кафедри активно долучені до суспільно-політичного життя нашої країни. Вони знаходяться на передовому краї досліджень і дають інформацію для прийняття важливих управлінських рішень стосовно більшості дражливих і проблемних питань сьогоднішнього дня. Йдеться і про міграцію, йдеться про переселення, йдеться про військовий конфлікт. І відтак, через активну соціологічну діяльність, практичну соціологічну діяльність наших викладачів, і наші студенти долучаються до цих процесів і отримують досвід практичної роботи вже починаючи з першого курсу. Школі журналістики лише 5 років, а вже 120 її випускників працюють у більшості регіонів України. Школа журналістики УКУ за загальноукраїнським опитуванням громадської організації «Детектор Медіа» на сьогодні очолює рейтинг журналістських факультетів в Україні. 5 років роботи, компоненти цінностей, знань і навичків, практична складова, турбота, увага і повага до студента – усе це в сукупності дає результат. У відповідь на гострі проблеми сучасності був створений факультет наук про здоров'я.
Минулого року створили школу реабілітаційної медицини в Українському католицькому університеті. Я мала велику честь, щоб бути частиною створення цієї школи. Зараз в Україні бракує спеціалістів, фізичних терапевтів, ерготерапевтів. Це є люди, які допомагають, щоб повернути і фізичне функціонування, щоб ті люди, які мали або захворювання, або якусь травму, щоб вони привикли до нової реалії свого життя. Лідерів у сфері інформаційних технологій готують на факультеті прикладних наук. Базовою є бакалаврська програма з комп'ютерних наук. Програма є унікальною для України. Ми робимо новий стандарт IT-освіти. Студенти, які поступили і минулого року, і цього року на цю програму, це є найсильніші студенти в Україні за результатами їхніх вступних іспитів. З усіх навчальних структур найактивніше зростає Львівська бізнес-школа. Гаслом нашої школи є «Growing companies by growing people». І школа дійсно дуже фокусується на особистісному зростанні наших учасників. Що було підтверджено нещодавнім дослідженням, яке ми зробили серед наших випускників. 92% з них сказали, що навчання в цій школі допомогло їм суттєво зрости, власне, особистісно. Крім того, 96% з них сказало, що навчання в цій школі було вдалою інвестицією. Зростають навчальні програми, а паралельно також і наукові інститути. На сьогодні в університеті їх 7. УКУ, можливо, перший університет в Україні, який запровадить інститут професора. І інститут професора, який буде творити середовище, навколо якого будуть гуртуватися студенти, аспіранти, але для того, щоб цей інститут професора промінював в Українському католицькому університеті, дуже важливо, щоб ми розуміли, який має бути цей професор. Цей професор має бути носій, насамперед, виразних морально-етичних якостей. Він повинен бути носієм академічного етосу, людина, яка може надихати і провадити за собою студентів і викладачів. Університет налагоджує міждисциплінарну освіту. Одна із нових речей, які ми запроваджуємо, скажімо, в рамках цілого університету, це набір міжфакультетських вибіркових курсів. Іншими словами, студент, який навчається на журналістиці, зможе взяти курси з IT, з інформаційних технологій. Журналіст, який навчається на історії, зможе послухати курси, скажімо, із онлайн-безпеки. Патріарх Йосип Сліпий заснував Український католицький університет у Римі. Відтак 9 філій УКУ було започатковано у 6 країнах світу. УКУ має унікальний шанс, використовуючи цю спадщину минулого, запропонувати нову перспективу для освіти в Україні, але також і відкрити Україну світові через ці свої представництва. Усі досягнення університету виходять із його місії. УКУ, який будований на колонах мучеників і уваги до маргіналізованих, тої уваги, яка передусім розуміє, що ми можемо вчитися від тих, яких суспільство часто відкидає від убогих, від упосліджених, від, скажімо, умово чи фізично неповносправних. Такі молоді люди, пройшовши частину свого життєвого паломництва, маючи перед очима такі принципи, вони особливо готові на неготове. Тобто вони готові на те, чого ми не бачимо. Ми не можемо сказати точно, що треба робити, але ми можемо констатувати, як треба бути.